І я коли їду в поїзді, я сплю сидячи. Бо коли сидячи спиш, і голова отак от опущена, то ти не так хропеш. А якщо я кіцну головою назад, ну все. Ти просто зажимаєш діафрагму. Так, просто відкривається вулкан. Тут дуже підходить слово «жерло». От жерло відкривається, і звідти просто, я не знаю, там, все, що в солонці роблять, всі екзорцизм ховається, то просто виходить диявол і кричить. Їду сидячи, і я попередив людей зразу в поїзді, кажу, я буду хропіти. В цьому поїзді. Я приходжу з першого по 15-й вагон. Я думав, що треба робити так, як ці, знаєш, що ходять іконки розкладають, то мені треба по поїзду проходити і бірюші розкладати, просто мовчки. Люди все самі зрозуміють потім. І я кажу, якщо буду хропіти, то ви мені, будь ласка, робіть зауваження фізичне. Люди кажуть, в смислі, кажу, та штурхніть мене, бо слова ваші і там, вони не допоможуть. В мене демон сидить, демон сну. Вони кажуть, ага-ха-ха-ха. Кажу, ну-ну. Добре. Словом, сижу я, спокійно, сплю, і чую, хтось мене живіт. Барам! Я такий, о, що таке? І сидить хлопчик такий молодий і каже, то було дійсно вже занадто.